Окей. Technical debt. Я думаю, що там ця тема більше-менше там кожному девелоперу відома, інженеру, і там в тій чи іншій мірі вона болить, там постійно там кожен з нас з нею з цією штукою стикається, і питання час від часу виникає, що з ним робити. Чи лишити його, чи якось похендлити, якщо похендлити, то як правильно це зробити, також можливо, як правильно, чи можливо якось це до інших стейкхолдерів донести важливість того, що ці речі треба хендлити. Чи є це така можливість, чи як це грамотно зробити? В общем, ці речі я так постараюсь зачепити під час цієї своєї презентації. От. Тож сьогодні, напевно, подумаємо, поговоримо про те, що це таке, як він виникає, як з ним боротися, як його хендлити, і там, можливо, там, хоча цей борг технічний називається, насправді, можливо, існують якісь нетехнічні причини того, чому він виникає. І так, цей термін був, насправді, перший раз вжитий в 92-му році Барт Каннінгем. Він говорить про те, що технікал, що, не знаю, шипити чи деліверити код, який там, ну, який щойно написаний і ніяких інших обробок, там, перевірок не пройшов, це як брати позику. Тобто час від часу це потрібно для того, щоб швидше деліверити, і це потрібно робити так, щоб якомога швидше його хендлити, тобто якомога швидше його виплачувати, інакше це світить там такими не дуже приємними перспективами і може насправді запороти там весь проект в деяких випадках. От як він виглядає? Виглядає от оце от тут яскравий приклад. Це з насправді, напевно, вже застарілий код, але він має місце бути. Це код з аплікації, написані з використанням фреймворка Ruby on Rails. Якщо хтось не знає, це MVC, це фреймворк, який реалізує MVC паттерн на мові Ruby. Тобто має бути там в ньому три леєра, відповідно там view, model і controller. От цей код, який ми бачимо, це action update на леєрі контролера. Action update, далі там такий невеличкий екскурс. Зазвичай на Ruby on Rails пишуть аплікації, які там фоловують REST, відповідно, dev update відповідає update action чи put на якийсь ресурс, оновленню ресурсу. От, грубо кажучи. Тобто максимум, що тут би мало би бути, це передача параметрів, які відправив користувач чи клієнт, і далі модель на оновлення. Але бачимо, що тут відбувається дуже багато всякого різного. Дуже все сильно намішано. Бачимо, що є якась основна модель. Це окшен, чи не окшен, можливо, біт основна модель. Насправді, от перша проблема в цьому, що тут навіть не видно, там, яка основна сутність, з якою ми працюємо. Бачимо, що тут намішано декілька різних флоїв. В общем, дуже багато всього хорошого.
тут відбулося за певний час. От, відбулося воно не зараз, воно накопичувалося. В результаті маємо от таку от штуку. Що тут можна зробити? Ну, в першу чергу, так як і казав, на model layer винести всі речі, які не повинні бути в контролері, а саме, що видно, мій курсор, це все, напевно, чи майже все, що от знаходиться після цього else, грубо кажучи. Тобто, можливо, там ще інакше треба, або ще більше треба зробити, але це такий аналіз вже не є там насправді предмет цієї презентації. От. Тому їдемо далі. Для чого він може бути потрібен? Тобто він, яка користь з цього? Зазвичай, свідомо чи несвідомо робиться, це робиться для того, щоб якнайшвидше відгрузити, заделіверити функціонал. І що свідомо робиться, це, якщо робиться, це отримати фідбек від кастомера чи стейкхолдера і, відповідно, там внести якісь зміни відповідно до цього фідбеку. От, якщо б ми, наприклад, не робили цього, то, можливо, там відклалася дата delivery, ми б зробили там якийсь функціонал, можливо, ми зробили його правильно і більше, але він виявився б, виявилися б проблеми в, не знаю, юзабіліті, чи він не відповідає потребам користувача набагато пізніше, відповідно, це б був втрачений час і гроші. От. Як на мене, як на джерела, по яких я лазив, читав, то це от два основних бенефіти, які ми можемо отримати від інтродюсення, чи від того, якщо б ми пішли на такий крок. Ну, зазвичай, якщо ми на такий крок йдемо. Проблеми, які він спричиняє, тут все досить очевидно. Там в результаті ми отримуємо код, який невиразний, який не виражає того, не пояснює того, що він робить і чому він робить. Такий код важче мейнтейнити, важче розширювати. Він, ну, чи будь-які зміни до нього, вони мають дуже великий ризик інтродюсування якогось регрешена. Дуже, насправді, багато проблем він може спричинити. Ну, ще можна до того додати, що тест, який виходить в результаті, дуже важко покривати тим самим юніт-тестами, якщо з integration level чи з acceptance level тестами ще. Насправді воно не помітно, не так помітний цей порох, то от, з більш низькорівними речима він дуже велику роль чи дуже великий імпакт може спричиняти. Як так стається? Як він може бути інтродюсити? Попередньо ми говорили про бенефіти. От, знаючи от ті от бенефіти, люди, інженери, свідомо йдуть на такі речі. От. Але це тільки один з двох можливих варіантів того, як цей технічний борг може у нас опинитися в коді. Інший – це несвідомо чи не спеціально, і зазвичай він інтродюсується через not awareness,
через те, що незнайомий інженер, наприклад, з архітектурою чи з кодом аплікації, ну, якщо це новий інженер на проєкті, якщо він не знайомий з домовленостями по коду і якимись гайдами по стилю коду, які команда узгодила перед ним, якщо інженер не знайомий з API, з API інструментів, які використовуються, з API фреймворка, з best практиками, тобто це вже можливо не через те, що інженер новий на проєкті, а можливо це якийсь там джуніор, який прийшов, ще зелений, багато чого не знає. В такому разі теж дуже великий ризик, що несвідомо буде заінтродюсений технічний борг в аплікацію, в кодбейс. Свідомо внесений теж, він може, ну, він можна його поділити на дві категорії, там, чи два види. Один той, про який я говорив раніше. Тобто це свідомо робиться щось не так, як хотілося би, але це трекається, про це пам'ятається, і врешті-решт воно виправляється і приносить вигоду у вигляді швидкого фідбеку, чи того, що продукт швидше заделіверував. Інакший, другий тип, він насправді набагато гірше, він ніякої користі не приносить ніколи. Це він спричиняється тим, не знаю, недобросовісністю інженера, це спричиняється тим, що постійно беруться якісь там шорткати, хочеться там поменше часу потратити на ту чи іншу роботу, тому замість того, щоб подумати над дизайном, робляться якісь там quick and dirty фікси там чи там, чи порушується архітектура, тобто зв'язки, наприклад, між леєрами, створюються, які не мали би створюватися. От такі речі, вони набагато менші, їх через це важче затрекати, а якщо їх важче затрекати, то вони акумулюються. От якщо коли вони акумулюються, і стає їх помітно, то вже там час від часу стає дуже важко зрозуміти, що ж з цим скарбом врешті-решт робити. Як? Вже свідомий такий внесок створення боргу. Як він зазвичай мав би хендлитися, це очевидно, якщо ми свідомо це робимо, то ми вносимо в беклог тікет відповідний, його описуємо, пояснюємо, чому ми так зробили, оцінюємо можливий вплив на решту аплікації чи можливий вплив на подальшу розробку. Розробку проєкту пропонуємо чи описуємо правильний, як ми бачимо правильний шлях використання чи імплементації цього солюшену. І йдемо далі. Ну, пріоритизуємо, але про це трохи далі. Unintentional з ним трохи важче, оскільки ми про нього не знаємо. Для цього нам потрібно спершу про нього дізнатися. І там перший рубіж, скажімо так, це будуть
перевірки на continuous integration в нашому. Відповідно, він повинен бути. Тобто повинен бути налаштований на continuous integration, там потрібно, щоб були, крім тестів, щоб виконувалися перевірки на якість коду, можливо, на пошук код-смейлів, чи на порушення якихось стайл-гайдів. Я не знаю, якщо це на кожен pull request буде відбуватися, то прямо в pull request GitHub цей фідбек буде видно, і девелопер не зможе змержити pull request, поки не пофіксить ці речі. Якщо це, я не знаю, якісь nightly білди, то CI, можливо, повинен розсилати листи стейкхолдерам про те, що там є ті чи інші проблеми, їх потрібно пофіксити, не можна цей код інтродюсити в головну гілку. Другий рубіж – це код рев'ю. Там вже після того, як всі такі простіші речі були відсічені автоматизованими інструментами, там вже працюють люди, дивляться. Я думаю, що всі розуміють, як працює код рев'ю, для чого воно, хоча теж вони можуть по-різному проводитися для залежності від основних якихось цілей, які до них поставлені, але серед цих цілей потрібно обов'язково, я вважаю, перевіряти код, який пропонується замерджити на такі проблеми, на наявність технічного боргу. От. Далі тут є, знову ж таки, два варіанти. Або девелопер, або інженер їх хендлить, або він виправляє технічний борг, або якщо нам необхідно, знову ж таки, щось швидко заделіверити, сроки горять, ми можемо цей unintentional перетворити в свідомий борг, відповідно його залогувати в нашій системі. От. Далі, після того, як ми додали item backlog, треба його пріоритизувати. Тут теж, як це зробити? Зрозуміло, що треба зібрати якісь метрики, тобто якісь об'єктивні показники. Їх може бути декілька. Наприклад, можна прослідкувати якесь співвідношення перформансу команди відносно роботи над певними ділянками функціональності. От. І якщо перформанс цей просідає під час, коли команда працює, просідає більше, ніж інші, наприклад, під час роботи над певним куском функціональності, то, напевно, в тому місці треба хендлити. Якщо там не залоган, нема заведеного в тікет-системі ніяких записів про технічний блок, то його, можливо, треба пошукати і додати, і пофіксити. А якщо є вже related item в бекклозі до цієї функціональності, то їх, в першу чергу, варто пофіксити. Тому що це очевидно, що воно впливає на швидкість розробки. Далі, там більш загально такий показник з кожним додаванням функціональності, при тому, що при однаковій складності збільшується кількість, чи не знаю, обсяг потрібний на то, щоб її заімплементити. От. Якщо в related є тікети, які відносяться до цієї ерії, теж треба їх так в пріоритеті в бекклозі піднімати вверх,
і виправляти. Далі можна послідкувати за тим, як довго проводить в рев'ю pull-request, які відносяться. Pull-request, який відноситься до певної ділянки функціональності. Якщо ми бачимо, що є якісь pull-request, які проводять в рев'ю більше часу, там в pull-request більше активності, то код там туди-назад ганяється, це означає, що інженери, там, ті, що рев'ювають, ті, що імплементують, вони не мають спільного бачення на те, як воно має бути імплементовано. І, можливо, це свідчить про те, що на заваді в цьому спільному розумінні є якісь проблемні ділянки. Тобто, знов-таки, треба проаналізувати, додати в бетлог, якщо знайшлися якісь айтеми, якщо вони вже були, теж їх там в пріоритеті підняти і пофіксити. Звичайно, чому ще метрики і збір їх буде корисним, тому що вони допомагають, вони є об'єктивними, і вони допомагають комунікувати потребу в тому, що треба фіксити технічний борг до нетехнічних людей, до стейкхолдерів чи до менеджменту. Оскільки якщо буде наочно видно про те, що в тих чи в тих місцях просідає перформанс, просідає velocity, легше буде пояснити, що чи легше буде отримати апрув на те, щоб ці речі виправити. Окей, рефактор. Повернулися ми до цього коду. Дали нам апрув, підняли пріоритет. Якщо повертатися до MVC, говорити в скопі MVC і фоловувати цей паттерн, то тут, в принципі, очевидно, що який код, очевидно, що треба зробити. Це от, якийсь оцей от код, який залежить до леєра модель, до модель леєра, його треба туди відправити. Але там, знову ж таки, наприклад, постають питання, відправляємо ми нам леєр моделі, а куди саме, куди вона належить. От теж це питання вже не завжди там знання принципів дизайну чи паттернів дасть відповідь на те, що потрібно робити. Зазвичай це вони дають відповіді на те, як це треба робити. Також, наприклад, я не знаю, курсор видно чи не видно. Оці от в першій гілці на цьому if auction post, period or auction post. І в цьому блоці код він явно не належить до леєра моделі, він ніби в правильному місці, але Костя, я не зловила, де курсор. Може, хлопці зловили? Ну, я не видно, напевно. В общем, в першій, там є цей action dev update метод, в ньому зразу if відкривається, і в першій гілці, про цей код я говорю, про те, що він насправді належить до леєра контролера, але все одно не до кінця зрозуміло, що тут відбувається і чому. Тобто код не є експресія, не є дуже виразний. Ну от, відповідно, тут можна зробити висновок, що напевно існує декілька різних флоїв, які повинні хендлитися різними контролерами, або, можливо, там різними екшенами.
але вони змішані тут в один. І насправді це зроблено, це вже є наслідок того, що існують якісь нетехнічні причини. А саме, можливо, розуміння доменної області, того, що відбувається, не дуже чітке. Або його просто нема, просто код просто його з голови пишеться, який собі потік свідомості. Якщо це так, відповідно, недостатньо приділяється, або не приділяється взагалі уваги моделюванню. Тут можливо не путати моделювання з модел-плеєром, там і трохи інші моделі. Тут мається на увазі, що ми коли пишемо програмне забезпечення, чи взагалі програмне забезпечення, це от є якісь бізнес-процеси, якісь, які відбуваються. От. Дехто зацікавлений в тому, щоб їх автоматизувати. От. Ми для того, щоб їх автоматизувати, ми створюємо їхні моделі, якісь абстрактні, і вже ці моделі ми переносимо в код. От. Дуже часто цього от кроку, там, де моделювання, його немає, тому просто це, я не знаю, які це такі народи півночі, вони що бачать, то і співають. От так і тут відбувається, що бачить, що там він прочитав в тікті, то і написав, то не задумався над тим, чому воно відбувається, як так відбувається. От, дуже мало, відповідно, без розуміння чіткого, з чим ми працюємо, дуже важко щось чітке і внятне написати. Тобто, така дуже погана, слабка модель. І без чіткого розуміння того, що ми пишемо. Без чіткого розуміння моделі, там, які би ми там без практиці фреймворка, чи які би ми там паттерни і правила дизайну не застосовували, об'єктно-орієнтовно, все одно, врешті-решт, ми закінчувати з такими зі схожими проблемами, які були. Просто вони там будуть з одного місця зникати, буду в іншому місці виникати. Щоб цього уникнути, треба завжди інвестувати в розуміння домену, з яким працюю. Якщо його немає, то цю модель треба побудувати і постійно її аджастити з ходом чи з розвитком проєкту. Відповідно, якщо буде мінятися модель, це буде говорити про те, що повинен змінюватись код, і ми відповідно будемо знати, що там чи в тому чи в тому місці треба зробити рефакторинг. От. І це насправді та виходить, що я все, що хотів, всім поділився. Можливо, хтось хоче якимось своїм досвідом чи думками поділитися. Костянтин, у мене одне питання є. Мене чутно? Чутно. От буває ситуація, коли ти приходиш на проєкт, а там вже, тобто проєкт вже там ведеться давно, і в нього є багато технічно довго. Є якісь практики, як поступати в такій ситуації, коли просто дуже багато цього technical debt? Практики є, швидкого рішення тут немає.
треба знову ж таки брати і якось дивитися історичну ретроспективу. Ну, в мене така сама ситуація була, колись я на такий проєкт прийшов, і там все дуже швидко писалося. Це фактично був прототип, який одного разу, коли вони його зробили, коли він зробився, вирішили, що він дуже добре працює, давайте з нього його одразу відправимо в продакшн. Відповідно, там все було так не надто райдужно. І зразу скажу, що ми це пофіксити так повністю і не змогли, але не змогли, тому що ми там якийсь системний підхід не застосували. А системним підходом буде це взяти тут, так як я раніше казав, подивитися в історичну ретроспективу, подивитися, який функціонал, чи розвиток якого функціоналу за певний період часу більше часу чи більше ефортів вимагав, чим інший, тоді вже дивитися детальніше в ту сторону, вибирати якісь вже проміжки коду, чи ділянки коду, які саме більше проблем виникають, і створювати запис, ну, створювати айтеми в беклозі і йти от з цим до менеджменту. Ну і знову ж таки, якщо ця ретроспектива була зроблена, там, не знаю, можна графіки якісь показати, що от ті-то, така-то фіча там робилася стільки часу, тому що вона зачіпає таку-то ділянку коду, а та і та робилася там в два рази менше часу, хоча складність чинджів заінтродюсених, вона приблизно однакова в них трьох. От. Відповідно, з цього видно, що функціонал, який зачіпає перша фіча, він потребує в якихось змінах, саме в рефакторингу. От є така, навіть не одна, а дві тулзи PrimeJIT, вона тобто називається, а друга від CodeClima та Velocity, яка інтегрується з системою контролю версій. Velocity, значить, вона з GitHub добре інтегрується. І вона якраз там дозволяє море цих всяких метрик збирати, для того, потім наочно можна тоді вже йти з нетехнічної людини. Та й з нетехнічної пояснити, що це от треба зробити, а технічні тоді стане ясно, чому саме цей борг треба в першу чергу похендлити. Зрозуміло, дякую. Будь ласка. Якщо питань немає, то в мене є доповнення. Якось роки три тому в нас був такий архітект Діма Волошко. Він робив по Technical Debt теж презентацію, можна подивитися. Зараз я пошукаю, скину лінку. Як доповнення до твоєї презентації. Просто, знаєш, типу, чим більше в тебе матеріалів, тим більше можливості вибрати саме щось там корисне для себе. Скільки я розумію, це ось це. Так. Це був 2016 рік. Це питання, воно болюче. Так, бо, ну, і рефакторинг тут, там теж лежить, бо це іноді рефакторинг там застосовується для зменшення technical debt. І слово technical debt та рефакторинг для деяких клієнтів дуже болюче. Ну, бо є таке перше сприйняття, що все має написатися там ідеально. Але так зазвичай не буває, бо змінюється requirement, змінюється архітектура, змінюються там якісь ліби, якими
third party використовуємо, і через це виникає і technical debt, і якісь там баги, і все решта. Ну, ще треба там розуміти, що для кастомера рефакторинг це таке звучить страшно, тому що це якась активність, на яку треба потратити, на яку інженери хочуть витратити бюджет, але яка не приносить, не збільшує функціонал. Тому важливо. Але в нас більше і швидкість, і баг. Так. Ну, а і проблема якраз в тому, як донести до нетехнічних людей. Ну, мені насправді здається, що це робота або технічного менеджера, або в принципі менеджера, або техліда. Розмовляти з клієнтом, пояснювати чому. Бо насправді я на своїх проєктах рефакторинг продавала як PM. Mm-hmm. Ну, тобто спрощувала життя своїм хлопцям, бо все, ну, в нас просто специфіка була така, що ми працювали на Одеску, і там було таке, що навіть, ну, не було насправді дуже багато таких випадків, коли приходили без технічного завдання, без чітких реквайрментів, і людина не завжди розуміла, що вона хоче з самого початку, тому формувалося все по ходу. От, і те, що я казала, що там і реквайрменти змінювалися, і ліби змінювалися, і рефакторинг він мав бути. Ну, це і є technical debt, частково. Mm-hmm. Окей, дякую тобі за сьогоднішню презентацію. Хлопці, якщо у вас більше немає питань до Кості, я в Кості хочу спитатися. Костя, чи ти не проти, якщо вони до тебе звернуться поза цією презентацією? Лінків, які я там особливо корисними знайшов, поки досліджував, так сказати, цю тему, я їх додав презентації, так що цікаво подивитися.